Самі настоящі Карпати. О! Справжня зелена голубінка. Зараз ми її чик-чик. Яєчко обжаримо і згамуємо. І там хтось ходить. Медвідь. Горизонт то десь отак. Градусів 40. То горизонт, то підйом. Ехо, 2 кілометри по такій горі щукнути можна. Чому камера не передає того всього? Тобо нереально йти. О, де я? Де я є? Вода? Вода. Вода. Боже, чому не взяли води? Добре, що в горах можна пити все. Все, що тече з гір. А звідки в мене сили взялися? Ой, шумить водичка. Ой, Боже, добре. Лише мені трохи. Ой, зруб. О, привал. О, яка вона чиста. Так, ми до початку дійшли тої річки, що тут показувало. Так, дує по хлопчу води. Трошки вийшли до гори. Так, зовсім трошечки. Фіх, як з'їхала висота. Ми ще не повністю на горі. Ще трошки до гори. Лізти треба. Жовчень нема. Дурно йшли. Багато зеленої. Так не збирається. Ще треба з 2 тижні чекати на ягоду. Оксан! Ну все, заблудилися. Потерялися.
Тут. Я на дорозі. Тяжко спускатися. Розпаду наче. Чим нижче ми спускаємося, тим менше дорога нагадує дорогу. Вже більше на ріку похоже.